Доброго ранку, сьогодні 5 березня, до вашої уваги новини. Сьогодні у Черкасах міська влада має вирішити, чи поновлювати навчальний процес у вівторок та середу, а понеділок для школярів – вихідний. Про це повідомив заступник міського голови Черкас Ігор Волошин. Нагадаємо, що наразі діє рішення міської комісії з техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій, яка рекомендувала Департаменту освіти і гуманітарної політики призупинити навчання у школах міста до 7 березня включно у зв'язку із обмеженням газопостачання в державі. У суботу ввечері міністр освіти і науки України Лілія Гриневич повідомила, що газопостачання відновлено, тож чи переривати вимушені канікули мають вирішити місцеві органи влади. Їхні імена не афішують ані за життя, ані після смерті. Робота працівників Служби безпеки України непомітна. Втім, саме вони стоять на варті нашої країни. З початку неоголошеної війни в зоні проведення АТО загинули 24 співробітники цієї структури. Аби вшанувати пам'ять про них та розповісти всю правду про війну, курсанти та працівники Національної академії СБУ на вихідних в обласному центрі презентували виставку картин і виставу «Реквієм. Війна без строку». 14 років служив в Альфі, де знайшов те, що шукав. Цікаво, хоч і небезпечну роботу. Так, курсанти Національної академії Служби безпеки України розповідають про співробітників СБУ, які загинули в зоні АТО. Уперше виставу «Реквієм. Війна без строку» курсанти презентували у 2016-му. Усі вони долучилися до проєкту за власним бажанням, розповідає співавторка спектаклю Маріанна Поліщук. Для кожного учасника цього благодійного заходу дуже важливо те, що ми не просто розповідаємо про них, ми показуємо обличчя війни. Ми показуємо, кого забирає війна. Ми показуємо тих людей, про яких ніхто ніколи не знає, тому що це співробітники Служби безпеки. За офіційними даними, з початку 2014-го на сході України загинули 24 співробітники Служби безпеки. Утім, проект має на меті вшанувати пам'ять всіх, хто обороняв нашу країну, розповідає Сергій Кудінов. І додає, Черкаси – 16-те місто, де курсанти презентували спектакль. У всіх містах, де ми були, ми переконали, що країна у нас одна. Любов до нашої землі, до подвигу наших героїв у всіх куточках. Незалежно, це Львів, Маріуполь, Дніпро, Одеса одна. Всі люди обіймаються і переймаються війною, хочуть, щоб в країні наступив мир. Також черкащани ознайомилися з виставкою картин «Невидима варта» художниці Лесі Шеденко, яка, до речі, родом з Черкащини. В експозиції 25 робіт, 18 з них – портрети. Ми могли бачити їхній погляд. Вони є завжди з нами, завжди присутні, завжди живі. У своїх картинах художниця увічнила тих, хто загинув, обороняючи Україну. Жінка розповідає, кількох з них знала особисто і хотіла допомогти їхнім родинам бодай чимось. Був просто такий порив. Хлопці, до речі, мені не снилися, але снилися всім моїм друзям. Навіть приходили і казали, а от якісь двоє твоїх просилися, щоб ти їх на одній лавці намалювала, бо вони за життя дружили. Створюючи портрети, художниця спілкувалася з матерями та дружинами загиблих. Графічні роботи за її ескізами виконувала донька. Усі портрети вони безкоштовно подарували родинам. Нині ж Леся Шеденко показує в містах України репродукції картин. Буквально вчора-позавчора спілкувалася з половиною мам і дружин. Вони посміхаються, вони по-іншому себе поводять і навіть призналися, багато хто з них, що це, знаєте, це подарувало їм спокій, більш спокій. Вони у цих картинах, як продовжилося життя цих хлопців, розумієте? І це дуже приємно. Це, мабуть, те диво, яке найбільше я змогла і донька моя створити цими картинами, цими портретами. Під час свого виступу Леся Шеденко, а потім курсанти розповідають маловідомі факти життя працівників СБУ. Про риси їхнього характеру та чому вони поїхали в зону АТО. Деякі відвідувачі заходу говорять, проект торкнувся їхньої душі. Вистава, яка торкнулася аж до серця, не могла дивитися її без сліз, адже це біль кожного із нас. Хочеться, звичайно, побажати рідним, щоб вони трималися, і ця пам'ять, яка буде жити в нас кожного. Вона розказує історії, які пов'язані із цими людьми, які загинули, і, звісно, історії складання їхніх портретів. Захід настільки вразив, наскільки до сліз проник в наше серце. Шкода, що такі люди гинуть на цій війні.
яку ми не розпочинали і не хотіли б її початку. Хотілося б, щоб пошвидше, якнайшвидше закінчилася війна ця, якнайшвидше повернулися в рідні сім'ї хлопці. За рік проект зібрав понад 780 тисяч гривень для потреб військових шпиталів країни. Кошти, зібрані у Черкасах, передадуть обласному госпіталю ветеранів війни. Ольга Гуржі, Олександр Кулик. Новини. На цьому у нас вся інформація. Наступний випуск новин о 8-й годині. Тоді й побачимось.